У територіальному центрі у селищі Ясіня наразі проживають понад 60 осіб, що потребують опіки. Тут потребуючих годують та забезпечують житлом. Наразі на подвір'ї закладу кипить робота. Реставрують ще один будинок для проживання. Тут у нас проживають ці люди, які не мають де проживати, бо немає в них родичів. Територія складається із багато таких сім будинків. Це бувші постройки 30-х років. На сьогоднішній день ми відбудовуємо цю будівлю. Вона буде для того, щоб ми могли прийняти людей, які постраждали під час війни. Приблизно десь 18 людей ми можемо прийняти в цьому корпусі. Наразі вже вдалося замінити покрівлю на даху. Працюють та виконують внутрішні роботи. Заміна фундамента, стіна, гіпсокартон. Зашиваємо. Кришу вже зробили. Робітники проводять капітальний ремонт, адже будівлі вже майже 100 років. Окрім косметичних робіт, замінюють електропостачання та прокладають нове водопостачання. Заміна електропостачання, сантехніки, ну всього. Умивальники, бойлера, все буде нове ставитись. Окон, дверей, заміна. Це капітальна реконструкція всієї будівлі. Триває 6 днів, як ми працюємо. Ще буде тривати десь 2 тижні. Роботи вдалося провести за підтримки інвесторів. Благодаря тільки інвесторам, які допомагають, і тільки можемо подякувати всім, хто нам допомагає на сьогоднішній день. Збільшувати кількість місць для проживання вирішили за потребою, адже є особи, зокрема з числа внутрішньопереміщених осіб, що потребують прихистку. Проживають і наші громадяни, громадяни з різних громад, де які одинокі. Вони знаходяться у нас в нашому територіальному центрі. І внутрішньопереміщені особи з самого початку війни, вони також проживають тут. Зараз на даний момент у нас їх є 11 чоловік. За підтримки благодійної організації «Людина в біді» Чеської Республіки, за співпраці і плідної праці нашого голови. Тут ми зможемо помістити ще 16 людей, для 16 людей внутрішньопереміщених, хто буде потребувати житла. Навіть дуже гостра потреба, тому що люди зараз починають знову приїжджати із територій, з яких можуть виїхати, які не могли виїхати, а зараз волонтери їх вивозять і вони всі шукають житла. Оновлене приміщення відчинить свої двері для громадян вже найближчим часом.